Привіт, друзі! Ви досить часто запитуєте у мене Сергій, а де я можу знайти перевірену роботу? Тому сьогодні я вам розповім про сервіс Layboard, який допомагає знайти роботу. На цьому сервісі знаходиться більше 100 тисяч вакансій. Також кожного роботодавця ви можете знайти в спеціальному списку. Також кожного роботодавця ви можете перевірити по оцінці, яку він дістає від кожного робітника, який у нього працював, і додатково перевірити відгуки, які залишають працівники, які вже мали справу із цим роботодавцем. Також додатково ви можете створити своє резюме, попередньо зареєструвавшись. На цьому сервісі, вписавши попередні дані, також ставку, яку б ви хотіли отримувати, ну і звичайно, вашу спеціальність, ви можете очікувати, доки із вами зв'яжеться майбутній роботодавець. І пізніше, коли вже він із вами зв'яжеться, ви можете знову ж таки перевірити його оцінку. Також додатково на цьому сервісі є форум, де заробітчани можуть обговорювати кожного роботодавця. Тобто додатково ви можете ще там запитати відгуки про цього працедавця. Також додатково для кожного роботодавця є необмежена кількість публікації вакансій на даному сервісі. Також Layboard ще має свій мобільний додаток. Посилання ви зможете знайти внизу на офіційному сайті Layboard. І пам'ятайте, друзі, що не тільки цей сервіс, а будь-який інший сервіс не несе відповідальності за результат працевлаштування. Тому обов'язково я вам рекомендую. Надійно перевіряти майбутнього роботодавця, писати скрізь, де можна запитати по відгуках про цього роботодавця, ну і тоді вже безперешкодно їхати до нього на роботу. А цей сервіс вам просто допоможе знайти легко роботодавця. Тому, друзі, сподіваюся, що я зміг вам допомогти в даному питанні. І якщо вам була корисна ця інформація, ви завжди можете підтримати це відео лайком та поділитися цим відео із вашими друзями. Можливо, ви їм також допоможете. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.